Доброго вечора. Hayırlı akşamlar. Bugün yayına TRT uçuşlar devamında olacağımız saat 6-7 arasında bizim misafirimiz Ukrayna Cumhuriyeti'nin Kırım'daki daimi temsilciliğin reis muavini Тамила Ташева. Українською konuşacağımız. Доброго вечора, пані Таміла. І я просто коротко спочатку зачитаю інформацію по сьогоднішньому виступу президента в Верховній Раді. Серед його заяв пролунало, що Україна очікує отримання Кримської платформи від Організації Об'єднаних Націй статусу міжнародної організації, повідомив президент Володимир Зеленський. По словам голови держави, саміт Кримської платформи, який стався в Києві 23 серпня цього року, зібрав 46 делегацій лідерів країн G7, Європейського Союзу, включно із Сполученими Штатами, Німеччиною, Францією, Туреччиною, керівництво НАТО, ОБСЄ і Ради Європи. Вперше з 2014 року деокупація Криму була обговорена на найвищому міжнародному рівні. Ми повернули в Крим до мирового порядку денного. Кримська платформа буде закріплена в резолюції Генасамблеї ООН. Ми чекаємо получення нею офіційного статусу міжнародної організації, заявив Зеленський під час виступу у Верховній Раді з щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище країни. Якщо у нас вже готове, можемо. Якщо не готово, ми згодом трошки пізніше покажемо цю частину виступу президента під час нашого ефіру. Я так розумію, що статус міжнародної організації – це таке дискусійне питання, принаймні, поки не йшлося ніде мова про те, що це буде міжнародна організація. Тоді, що таке Кримська платформа на зараз? Це не організація, правильно я розумію? Звісно, Кримська платформа – це міжнародний майданчик, переговорний для деокупації, посилення дій української держави на шляху до деокупації, реінтеграції території. Власне, тими, хто ініціював Кримську платформу, звісно, що в першу чергу є Україна, але ми це зробили спільно з 43 країнами і 3 міжнародними організаціями. Це дуже важливо, що окрім країн, які приєдналися, стали ініціаторами, до цього приєдналися ще й міждержавні організації. На даний момент про створення міжнародної організації не йде мови, але звісно, що ми думаємо над різними форматами того, яким чином посилити все ж таки, інституційно посилити в тому числі Кримську платформу. І 2, як на мене, ключовими результатами Кримської платформи є в першу чергу декларація Кримської платформи, в якій є дуже багато важливих засад, пов'язаних з правами людини, безпекою мореплавства в Чорноморському регіоні, питання посилення і збереження санкційного режиму, але в тому числі і створення Національного офісу Кримської платформи. І це, мені здається, один з тих теж дуже вагомих результатів. Власне, Національним офісом Кримської платформи є представництво президента, тобто в нашій структурі, як структурний підрозділ представництва, створена служба забезпечення діяльності Кримської платформи. І от зараз над різними форматами, яким чином можна посилити в першу чергу за кордоном Кримську платформу, щоб цей бренд, щоб ця робота в рамках Кримської платформи постійно відбувалася, ми зараз думаємо спільно з Офісом президента, Міністерством закордонних справ, ми як одна з профільних інституцій, яка займається Кримом. Організація – це складніше і ефективніше, чи не обов'язково, що організація – це ефективно? Організація – це не завжди обов'язково і ефективно, просто є ряд моментів, бачимо ГУАМ, коли... який такий напівживий, як організація. І не тільки ГУАМ, Президент сам про ООН навіть казав про цю організацію. Є питання і до Організації Об'єднаних Націй, і ряду інших міждержавних політичних форумів, назвемо це. Так, питання в міжнародній організації є в тому, що її роботу потрібно ратифіковувати в кожному парламенті, в кожній країні, яка хоче стати учасницею. А це означає, що замість 43 країн можемо отримати набагато менше ратифікувати? Можемо отримати, можливо, менше, тому тут є певні ризики, тому я повторюся, ми думаємо над форматами, яким чином це можна робити, і не обов'язково це може бути міжнародна організація, вона може носити певне по функціоналу, це може виглядати так, тобто ці функції, які виконує організація, це і поширення інформації, інформування громадян за кордоном, це в тому числі адвокування теми Криму, Кримської платформи і так далі, питань деокупації.
цих країнах, де існує ця організація, структура, неважливо, як би це не називати. Да? Тобто завдання, які нам ставить президент, які ми перед собою ставимо, да, спільно обговорюємо, це в першу чергу, щоб Кримська платформа, да, існувала як бренд, існувало ті завдання, які є, щоб була постійна комунікація з державами-учасницями. Зараз Міністерство закордонних справ, я думаю, вони вийдуть з окремою комунікацією, але вони продовжують роботу над створенням мережі focal pointів, це називається, да, у нас, а взагалі представників фактично Кримської платформи. По кожній країні-учаснику? По кожній країні-учаснику. Да, відповідно, це скоротить контакт фактично, да, коли Міністерство закордонних справ зможе напряму комунікувати з тією особою, яка визначена в цій країні, і контакт буде швидше. Ці люди передбачається, що вони будуть при міністерствах закордонних справ своїх країн, чи при урядах, чи як? Я так розумію, що дуже по-різному, але все ж таки це прерогатива в першу чергу, і цим займається зараз Міністерство закордонних справ, вже більше 35 країн, які надали своїх представників, да, але якби звісно, що це ще не всі учасники, тому МЗС ще буде комунікувати, на якому рівні, яке є представництво. Да? Ну, зрозуміло, що з прем'єр-міністром тої чи іншої країни, чи головою парламенту набагато складніше буде комунікація. Тому логічно, що та чи інша країна все ж таки дає людину, яка буде на щоденній основі, що важливо, да? На щоденній основі займатися питанням Кримської платформи і, відповідно, комунікувати з Міністерством закордонних справ України або іншими профільними структурами. Через те, що Національний офіс Кримської платформи у нас в Україні не в МЗС, а в представництві президента країни, тобто у вас, це означає, що з тими представниками ви будете напряму спілкуватися, так? А не Міністерство закордонних справ? Ні, я поясню. В силу того, що за президентом є все ж таки робота по нашому зовнішньому треку, да, і формування зовнішньої політики, да, і саме президент призначає міністра закордонних справ, президент був ініціатором, президент Володимир Зеленський був ініціатором Кримської платформи. Да. Відповідно, було багато консультацій з різними органами, як з Міністерством закордонних справ, Міністерством культури, реінтеграції і, звісно, що з Офісом президента і нашим представництвом. Ми обговорювали, яким чином можна і в якій структурі створити Національний офіс Кримської платформи. Обговорювали різні варіанти. Там один з варіантів – створити державне підприємство, да, яке могло б існувати в структурі Кабінету міністрів, наприклад, України. Думали про якусь структуру, яке було б під президентом, відповідно, там державне підприємство, якийсь окреме там ще орган. Да? Відповідно, через те, що це структура президента, було вирішено, що так як представництво президента України, да, нам, до речі, 29 років, 17 грудня виповнюється, ми працюємо в прямій вертикалі президента і підпорядковуємося напряму президенту, було вирішено, що якщо є сильна команда, да, є вже інституційна певна спроможність інституції, яка працює в Херсоні з громадянами, які приїжджають з тимчасово окупованої території, да, яка працює в Києві і розширила там свій штат, було вирішено президентом особисто, що ці завдання, да, буде виконувати представництво. Звісно, що це було в комунікаціях з Міністерством закордонних справ. Дмитро Іванович безпосередньо, да, був зацікавлений в тому, щоб ця робота була за нами. Але, що важливо відзначити, що представництво президента і це Національний офіс Кримської платформи відповідає за внутрішню роботу по напрямку Кримської платформи. А МЗС відповідає за зовнішню. Відповідно, мережу focal pointів цих представників, вони координують, вони її створюють і будуть координувати. Звісно, що певною мірою ми будемо, я думаю, що комунікувати. Це означає, що в нашому МЗС теж буде якась окрема людина, яка буде співпрацювати постійно з вашим офісом? В них вже є окремий, здається, це відділ, якщо я не помиляюсь, не управління, а відділи, які займаються питанням Кримської платформи. Відповідно, наше представництво комунікує з їх співробітниками, з профільною заступницею, яка курує Кримську платформу. Тому, насправді, ми на щоденній основі, мало не щотижня зустрічаємось із пані Імне Джипаровою, якби з керівником політичного департаменту. Давайте послухаємо слова президента в сьогоднішньому парламенті. Там не зовсім про цей статус, здається, міжнародної організації. Там згадується, зокрема, ухвалення цього року закону про корінні народи. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах,
а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Так, президент трошки спочатку сказав, що не на бігбордах. Це був, я так розумію, закид до попередньої влади, якою було протягом багатьох років. Ми говоримо з тобою завжди, мені здається. Да? І якби я вважаю, що це дійсно досягнення, в першу чергу, президента України, якби нашої команди, да, тому що можна сказати, що Антон Кориневич, Дар'я Свиридова і Таміла Ташева гарно працюють, вони молодці, от вони просувають ті чи інші питання. І дійсно, ми як команда ефективно, я вважаю, працюємо і працювали над стратегією деокупації, да, над законом про корінні народи, над рядом інших документів, не буду про них згадувати, да, але це рішення президента. Як в тому числі ввести нас як команду і підтримати, да, ми постійно бачимо цю підтримку від президента, так і в тому числі саме він підписує документи, ініціює ці документи щодо внесення до Верховної Ради, або якщо це його укази, відповідно, просто ініціює і підписує їх. Тому це робота президента. Тому, да, не на бікбордах. Бікборди дуже важливі, теж певну інформаційну роботу вони виконують, але не одними єдиними. Да? Це потрібно було робити протягом 7 років. Щогрудня щороку Генасамблея збирається Організацію Об'єднаних Націй, і вже традицією є резолюція також по Криму. Але, здається, від 2015 року ці резолюції здебільшого стосуються прав людини, тому трошки ми пояснимо, чому відрізняються від першої резолюції 2014 року кількість голосуючих. За територіальну цілісність голосують більше, за права людини менше, бо в світі країн, які підтримують такі напрямки права людини, скажімо так, вони не складають більшість країн в світі, але через те, що регламент Організації Об'єднаних Націй передбачає, що резолюція ухвалюється навіть якщо відносно більшість, да? Тобто проголосувавши більше, ніж тих, хто проти. Головне там нейтральних країн, які не голосують, які виходять під час голосування, як Азербайджан, їх дуже багато буває, але це ухвалюється. І цього року теж знову будуть унікальні речі, як включення імен, що буває дуже складно, конкретних імен. Там буде Нарімана Джеляла ім'я не тільки, да? Раніше був Омер Хусейн Куку, я пам'ятаю, Серем Мустафаєв, лунав деякі імена політв'язнів. І буде згадка про Кримську платформу. Але на попередньому, це була Генасамблея, коли Зеленський був нещодавно, здається, дуже він критично поставився до ООН, і як вдалося з такою критикою ООН включити в документ Кримську платформу, бо критикували ж саме за те, що ООН свого представника не направила на Кримську платформу. Насправді критикували не лише через це, це був один да, з елементів, звісно, що. Але дійсно це, я абсолютно погоджуюсь з тим, що це важливе твоє пояснення, да? Що дійсно 27 березня 2014 року, коли голосували за першу резолюцію, вона стосувалася територіальної цілісності України. І дуже часто от ми бачили там певну критику, да, і навіть правозахисні організації цим інколи грішать. Да? Не всі, звичайно, але певною мірою. І порівнюючи першу резолюцію, всі решта резолюцій. Це дійсно не дуже коректне порівняння. Тому що решта резолюцій, там перша була дійсно спочатку щодо прав людини, у 2019 році вперше ще другу резолюцію по мілітаризації тимчасово окупованої території приймали. Дійсно дуже складно проходять всі речі, які пов'язані з іменами. Це дуже рідко, коли в будь-яку резолюцію Асамблеї міжнародного статусу включають саме ООН. Дуже рідко. Тобто Європарламент, наприклад, він більш гнучкий, там резолюції Ради Європи дуже часто включають. Да? І навіть буває, що повний майже перелік включають, особливо коли там політв'язнів було менше, аніж 122, як зараз, да, людини, то тоді взагалі майже повний список включали. Зараз це дуже складно, дійсно. І в цьому році
Є кілька, на жаль, нових імен. Да? Це ім'я Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу. Да, це Галина Довгополова, яка пенсіонерка 66 років. Да? Це Владислав Єсипенко, це журналіст радіо «Свобода», Крим Реалій. Це Мірусін Куку, вже якби кілька років поспіль його включають. Сервєра Мустафаєва минулого року вперше включили. Цього року знову продовжили, да? Тобто це небагато імен, але це такі, не то щоб знакове, бо будь-яке ім'я у нас знакове, да? А показує просто певні групи осіб. Ну, наприклад, якщо Владислав, то він показує журналістів, яких переслідують. Да? Довгопола Галина – це жінка, старша жінка, да? Там справа по шпигунах, буцімто, да? Там і так далі. Якби і Мірусін Куку, і його затримували, це про захист. Це представницький орган корінного органу. Тому от таким чином формувалися ці прізвища. Тому що, мабуть, як громадянська журналістка. Як громадянський журналіст і представник Кримської солідарності. Це теж було дуже важливо показати, тому що більшість зараз з ув'язнених – це активісти Кримської солідарності. Імена просувати і щоб Кримська платформа назвала цю платформу. Це треба мати лобістів не тільки зі своєї країни. Звісно. Взагалі співініціаторами цієї резолюції, в тому числі, як і попередніх, є ряд інших країн наших партнерів. Просто деякі дійсно елементи достатньо складно. Наприклад, минулого року вперше були питання екології включені. І це було теж дуже складно просувати. Да? Там цього року була питання теж Кримської платформи. Далеко не всі хотіли, не буду називати країни, але були країни, які не дуже хотіли це підтримувати, да, саме ці тези по Кримській платформі, але все ж таки вони на третьому комітеті була ухвалена, да, резолюція, зараз вже чекаємо грудневого Третій комітет, я так розумію, це те, що займається правами людини. Це той комітет, який займається правами людини, і це фактично перший там такий фактично після нього лише потрапляє на Генасамблею. Да, на Генасамблею. І тому дуже важливо, що питання Кримської платформи було включено, це дійсно вперше, незважаючи на те, що минулого року вже було зрозуміло, що держава ініціює Кримську платформу, да, в документах воно дійсно ще не лягало, вперше в документах з'явилась Кримська платформа 26 лютого, в указі президента України, да, вже 23-го, відповідно, був саміт. Тому це дуже важливо, що на рівні резолюції Кримська платформа вже війшла. Да? Давайте згадаємо з Кримської платформи таку річ, яку не дуже часто згадують, але вона пролунала в виступах принаймні кількох представників країн, які долучилися, і це я не про Україну кажу, це партнери, які, можливо, не завжди можна відчути, що це дуже активні країни. Там от те, що я почув від різних країн, це свобода мореплавства лунала і створення моніторингової місії міжнародної, для того, щоб отримати резолюцію, якесь бачення міжнародне, спільне, узгоджене по тому, що відбувається по Криму. Ми за цей час, майже 8 років нема, окупації мали принаймні, скажімо, 3 таких варіанти спостереження. Перший – це комісія Штудемана 15-го року, це неофіційна комісія турецька, і це один раз, нам це дуже локально, здається, наша до Людмили Денисової, та що була омбудсмен, вона заїжджала, відвідувала, коли ще Чийгоз і решта політв'язнів перебували в Криму. Ми бачили, скажімо, таких 3 неросійських погляди, да? І, скажімо, Євросоюзу місія була, я так розумію, не дуже вдалою. Не Євросоюзу, а Ради Європи. Ради Європи, да, Штудеманівська. Від турецької місії ми набагато більше почули, хоча не сподівалися на це, про порушення прав людини. Ну, звичайно, по тому, що було по омбудсмену, це зрозуміло, це було українське бачення. Як просувається ця тема, чи взагалі її хтось, я так розумію, міжнародні партнери готові говорити на цю тему, але ми ж розуміємо, що тут не тільки є російська перешкода, я розумію, що коли світ тисне, Росія погоджується на міжнародні такі штуки, тому що це передбачає участь, тиск таких країн, як Німеччина, Франція, да, ключових країн Євросоюзу, які важливі як економічні партнери. Дуже довгі запитання. Скажи мені, що, як і чи взагалі буде місія, буде якийсь хоча б енвой, як спецпредставник, який заїде. Чи може бути так, що Україна погодиться, що він заїде там через російську територію, чи це неможливо тільки через українську? От на всі ці питання пропонують відповісти. Дійсно, турецька делегація, вона була у 2015 році, це найпотужніша була, і звіт був достатньо жорстким на той момент. Да? Місія
пана Штудмана, вона була в 2016 році, в січні або в лютому, здається. І вона була не те, що провальною, але до неї було дуже багато критики. Чому? І я розумію, з одного боку, пана Штудмана, він хотів, і він це казав, і нам потім це комунікували, залишити двері відчиненими Російської Федерації, тобто дати не дуже жорсткий звіт для того, щоб мати можливість далі в'їжджати. Але, як ми побачили, звіт був фактично таким дуже м'яким кволом, і, відповідно, далі більше місії після Штудмана не було. Тому що він був дійсно дуже м'яким. Знаєте, коли, наприклад, коментарі були по судах, що вони не відкриті і так далі, але як рекомендація давалось, наприклад, навчання для суддів проводити. Яке навчання для суддів? Для окупаційних суддів. Для окупаційних суддів. Тобто вони ж прекрасно знають, що вони так себе не мають вести, і так судити не мають. В принципі, цих судових процесів не мало би бути. І так далі. Відповідно, після звіту він дійсно був останнім, його пізніше набагато опублікували. Було дуже багато критики з боку громадських організацій, в першу чергу, і Меджлісу кримськотатарського народу. Потім дійсно була пані Лутковська, але це не було місією. Вона просто відвідала фактично ув'язнених. І то тільки кількох. З пані Москальковою на той момент вона відвідала ув'язнених, толком нічого не побачила. Там пан Чийгоз зміг пару слів їй сказати. І все. Після того була ще місія громадських організацій, але міжнародна. Фактично вона була, але вона була закритою, ніхто не комунікував, що це була місія офіційна, вони туди поїхали. У неї звіту не було, так? Ні, вона був звіт був, але просто через те, що це не міжнародна організація, як міжурядова, як Рада Європи, Організація Об'єднаних Націй і так далі. І наскільки я розумію, на Кримській платформі йшлося, правильно я розумію, про щось постійно діюче, про постійний моніторинг Криму, власне, а не такі власне, ми говоримо про постійний моніторинг. Організація Об'єднаних Націй, місія в Україні з прав людини, вона має постійний моніторинг, але на підконтрольній українському уряду територію, вони мають місію і в Херсоні, і в Одесі, і в Києві. Коли хтось приїжджає з Криму, вони роблять певне опитування по якійсь анкеті, вони фіксують ці порушення, відповідно, в тому числі це стає основою для звітів, наприклад, генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, або щось лягає, певні елементи в резолюцію можуть лягати і так далі. Це теж дуже важливо, але вона не має доступу в Крим. Відповідно, в Кримській резолюції, Кримської платформи, звісно, що ми говорили про постійно діючу моніторингову місію. Що важливо, що на рівні Ради Європи це можна було би, наприклад, робити. Пані Дуня Міятович, вона постійно говорила про те, що їй потрібно приїхати. Але Україна, звісно, що незважаючи на те, що це наша територія, вона дає їй мандат на те, щоб приїхати. Але Російська Федерація весь цей час можливості на те, щоб приїхала ця місія, очолювана пані Міятович, вона цієї можливості не дає. Звісно, що росіяни наполягають на місії, щоб вони їхали через Російську Федерацію. Україна, звісно, що наполягає на своєму, щоб це робити через адмінмежу. Запитання. Тобто, якщо Міятович приїде на Чонгар чи Каланчак, у нас відкрите? Так. Її просто росіяни не пустять туди через кордон? Якщо немає узгодження, звісно, що вони її не пустять. І у нас фактично зараз є 3 організації, які б могли робити. Рада Європи, ОБСЄ і Організація Об'єднаних Націй. Всюди, де Росія член, і всюди, де є в статутних положеннях поняття прав людини. А чи здатні ці всі 3 організації спільно тиснути на Росію, створити якусь спільну міжнародну під дахом таку парасольку всіх 3 організацій це робити? Я не знаю, наскільки всі 3 організації одразу зверталися з цим, тому що місія існує тут, Організація Об'єднаних Націй, і я не впевнена, що вони звертались за тим, щоб проїхати безпосередньо на територію Криму і здійснювати там постійний моніторинг, хоча, можливо, це робилося. Рада Європи постійно це робить. Відповідно, це могло б бути хорошим елементом, щоб всі 3 міжурядові, міждержавні організації могли якимось чином об'єднатися і придумати мандат
даної місії, да, принаймні там щорічної місії, яка би туди їздила. Крім того, те, що росіяни погодилися на цю неофіційну турецьку місію, це означає, що формат може бути взагалі будь-якими, якісь нейтральні країни, до яких, скажімо, до лідерів яких Путін має певну довіру або співпрацює, да? А може бути такий якийсь формат, тому що в рамках самої Кримської платформи, як моніторингової місії Кримської платформи, мені здається, буде складно, бо для росіян це така червона ганчірка, да? Згадування Кримської платформи. В декларації, власне, не йшло мови про місію Кримської платформи. Да? Тобто є профільні організації, які могли би це робити. Відповідно, більше обговорювали, звичайно, що місія Ради Європи, яка є профільною, власне, да? І щодо візиту якої обговорюється тривалий час. Мало того, можна згадати 2019 рік, власне, липень місяць, коли постійну делегацію Російської Федерації у парламентській асамблеї Ради Європи повернули, да? Власне, до ПАРЄ, згадайте це. І, власне, їх повертали з певними умовами, да? Щоб вони перестали порушувати права людини на території півострова, що має бути звіт новий щодо цього. І в тому числі, що Росія має допустити місію Ради Європи на територію Криму. Що прийшло? Прийшло 2 роки, вже більше, да? Більше 2 років. Росія як продовжує порушувати права людини, так порушує. Місії немає, і мені здається, це проблема Ради Європи. Да. Рада Європи в своїх умовах могла допускати Росію. Рада Європи, звісно, має в руках це були, власне, ті пункти, які були узгоджені з Радою Європи, да, коли делегацію Росії в ПАРЄ повертали. Відповідно, мені здається, дуже важливо ініціювати питання з іншими країнами про виконання, власне, цих пунктів, на яких Росія повернулася до... І якщо вони зараз їх не виконують, а вони не виконали жодного, 0 виконали, їх потрібно знову з парламентської асамблеї Ради Європи просто виганяти, да, враховуючи ще всі ті порушення, які вони на території самої Російської Федерації вчиняють, і заборону того ж самого меморіалу і так далі. Тобто їх є за що знову вигнати, як за порушення в Криму, і невиконання тих пунктів, так, в тому числі те, що вони зараз роблять на території Росії. І Україна вітає будь-які зусилля, які можуть допомогти покласти край війні з Росією. Однак є одна важлива умова, про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на брифінгу для іноземних журналістів в понеділок, коментуючи заяву президента Реджепа Таїпа Ердогана про посередництво Туреччини. У нас є цитата Кулеба з цього приводу. Наша позиція тут ясна. Ми за мир у регіоні, особливо щодо кримських татар. Ми багато разів обговорювали ці питання з дружньою Росією, особливо з паном Путіним. З цього приводу буде посередництво. Ми обговоримо це питання з ними. Ми хотіли брати участь у вирішенні цього питання, розвиваючи ці переговори як з Україною, так і з Путіним. А Міністерство іноземних справ Російської Федерації вважає, що не може йти ні про яку посередницьку роль президента Туреччини Таїпа Ердогана в врегулюванні ситуації на Донбасі. В Москві в черговий раз назвали конфлікт внутрішньоукраїнським. Посреднической роли Турции между Россией и Украиной по урегулированию внутриукраинского конфликта не может идти речи. Мы, безусловно, благодарны турецкой стороне и, в частности, президенту Турции за стремление содействовать внутриукраинскому урегулированию. Важным шагом в этом направлении мог бы стать его вклад в убеждение украинских властей отказаться от агрессивных планов в отношении Донбасса, наконец начать выполнять минские договоренности в прямом диалоге с представителями Донецка и Луганска. А Лавров трошки інакше. Президент Росії Володимир Путін і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган можуть обговорити його пропозицію стати посередником між Російською Федерацією і Україною у врегулюванні конфлікту на Донбасі. Телефонна розмова лідерів обох країн вже запланована. За його словами, в рамках цієї розмови буде обговорюватися ситуація в Україні. Цей підхід проявився в недавній заяві президента Ердогана про те, що він готовий стати посередником між Москвою і Києвом. Кремль в особі прес-секретаря президента Дмитра Пескова вже відреагував на цю тираду, сказавши, що ми не є стороною конфлікту, планується телефонна розмова наших лідерів. Цитати, ну, здається, з цього приводу немає. От така посередницька ініціатива. Ініціатива виходила, це винятково ердоганівська, чи була про, скажімо, прохання України стати посередником? Бо ми бачимо, що президент дуже хоче прямих переговорів Зеленський з Путіним щодо Донбасу.
Ну, я не маю мандату на таке коментування, да, Але це через те, що перше. це стосується Криму, Але все ж таки, да, що важливо, що Туреччина є дійсно великим другом і партнером України. Да, і останні 2, навіть більше вже роки, да, було і кілька візитів і нашого президента до Турецької Республіки, і кілька візитів було президента Туреччини Реджепа Ердогана до України, відповідно, відбуваються різного роду проекти. Туреччина активний учасник Кримської платформи і так далі. Тому зрозуміло, що ці партнерські відносини, да, вони, звісно, що мають певні продовження. І, звісно, що президент Туреччини, він згадав і про кримських татар, да, в цій заяві, і щодо посередництва в тому числі. Тому, звісно, що да, Україна певною мірою, комунікуючи з цим важливим партнером, говорила про таку потребу. Тому, якби, я не знаю, чи відбулася така конкретна розмова щодо такого посередництва, але я думаю, що вона, скоріш за все, якби мала місце. Я думаю, що це дуже важливо, що пан Ердоган заявив про якби таке посередництво, фасилітацію, якби цей процес не називати, якби симптоматичною є відповідь Російської Федерації. Це зрозуміло, що їх там нет ніколи, їх і в Криму спочатку не було, якби і на Донбасі. Буцімто, якби немає, хоча вже купа свідчень, якби в тому числі їх воєнних злочинів на нашій території, на території Донецької, Луганської області є, якби, але вони все одно будуть говорити, що їх нема. Вони в Мінську присутні, да, в Мінському процесі, в Нормандії, якби є присутніми, але завжди говорять, що це внутрішній конфлікт. Ну, з тим нічого не поробиш, тому, відповідно, мені здається, президент Ердоган це прекрасно розумів, і в тому числі і такого роду відповіді, якби розумів. Але дуже важливо, що він включається, в тому числі у питання звільнення наших політв'язнів. І президент вже безпосередньо, наш президент Володимир Зеленський про це коментував. Ми знали внутрішню інформацію, що коли пан Ердоган зустрічався з Володимиром Путіним, то були передані списки, власне, кримських політв'язнів. В нього були вже включені були Наріман Джелял і брати Ахтемова Асан і Азіз. Це 122 особи, які переслідуються за кримінальним законодавством Російської Федерації. Да, звісно, що в цих списках абсолютно всі були люди, з тим, де вони зараз знаходяться, з кількістю дітей, хвороб і так далі. Тобто ми спеціально, максимально намагалися розширити і показати цей список повною мірою. Він дійсно є, якби. Нещодавно, а вчора ми спільно з Муміне Салієвою були з дружиною політв'язні одної з активістів Кримської солідарності, були на зустрічі з паном Андрієм Сибігою в Офісі президента, власне, де він інформував, що цей перелік, який готувало представництво президента, власне, був переданий не тільки пану президенту Реджепу Ердогану, але й ряду інших лідерів, і постійно питання політв'язнів, кримських, зокрема, да, не лише тих, хто на території Донецької, Луганської області утримуються, постійно порушують. А ми трохи переходимо міжнародного ракурсу тему Криму і його окупації політв'язнів до таких внутрішньоукраїнських тем. А ще торкнувся 2 законів. Одного ухваленого – це про корінні народи, другого, який очікується, проєкт якого є, назву його кратко, не так, як він називається, про фінансову підтримку політв'язнів. Десь мова, що цього року його не встигають, здається, ухвалити. Да? Вже все? Ні, ще все встигають. Цей тиждень є ще один тиждень пленарний. Там від Вікторії Івлєвої, російської правозахисниці, яка дуже занурена в тему українських політв'язнів. З її слів знаю, що до багатьох політв'язнів, які на території Росії, яких переправили, до них навіть не приходять адвокати. І за її словами, що найважче тим, до того, кого не приходять, бо люди, до яких приходять постійно раз на 2 тижні адвокат, їх, ну скажімо, менше б'ють, знущаються, такі речі. Вона каже, от відвідини адвоката не для того, щоб витягнути, а щоб бачили, що людина під контролем знаходиться. Десь з її слів, я знаю, по Російській Федерації ставки для того, щоб був такий адвокат і просто відвідував, це разова така штука, 15 тисяч рублів, це десь 5 тисяч гривень на наші гроші, да, передбачає. І, в принципі, сума в 130-150 тисяч, яка передбачається, вона могла б хоча б врятувати на такі речі, чи можна пришвидшити взагалі ухвалення цього
законопроекту і по сумам так, щоб вистачало на адвокатів. Можливо, ну і зовсім в законопроекті я забув представника з голову комітету, який Дмитро Лубінець. Да, Лубінець, який до речі дуже трошки здається ображений, що в тема стратегії і плану дій туди комітет не залучався. До речі, він в ефірі так сказав, що міністерство не залучало комітет до цієї роботи. Ну, давай спочатку не про стратегію, а про політв'язнів і грошову підтримку, щоб до них до всіх ходили. Да, я просто розділю два питання. Дійсно, законопроект, який був поданий президентом, ми над ним працювали достатньо давно. Да? Ми, як команда президента, вносили відповідно президенту в офіс цей законопроект. Він потім відпрацьовувався, да, відповідними департаментами Офісу президента. Це була достатньо тривала історія, дуже чесно. Да? І я думаю, що ти сам пам'ятаєш, як ми там періодично говорили, що да, працюємо, досі працюємо, проходить узгодження. Чому він такий складний? Тому що він стосується великої категорії громадян, якби, да, які утримуються. Це перше. А друге, там є ряд виплат різних. Да? І це все потрібно було правильно узгодити, це пов'язано з бюджетом, якби, і так далі. Що важливо сказати, да? Що законопроект дає визначення категорії громадян. Ми не говоримо про статус політв'язнів. Оце дуже важливо, да? Тому що коли ми спілкувалися із родинами політв'язнів, з колишніми політв'язнями, вони говорили, що нам не потрібен статус да, політв'язнів, тому що це додаткова травмуюча історія. Да? Відповідно, ми говоримо просто про категорії громадян, які утримуються або за політичну свою громадянську позицію, або просто є цивільними заручниками, це здебільшого стосується цивільних заручників Донецької і Луганської області, і військовополонених. Фактично є дві категорії – цивільні заручники і військовополонені. Цивільні розділяються на дві категорії – просто цивільні, які ні за що потрапили під каток Донецьку-Луганську здебільшого, і друга категорія – це політичні, так звані в'язні, яких ми називаємо, да? І от військовополонені. Ми говоримо, що для цих категорій є певні види допомог. Правова допомога, соціальна допомога, питання якби освіти, якби питання звільнення і першочергового, наприклад, житла для таких осіб, да? Медичне забезпечення, психологічна допомога. Там є ряд видів допомог, навіть там пов'язані з невиплатою кредитних коштів там, і так далі. Тобто навіть ці речі ми передбачили. Відповідно, він стосується, тому і називають, що про соціальний і правовий статус таких осіб, да? Тобто допомогу таким особам. Інше питання. Зараз вже там, протягом кількох років існує комісія з питань допомоги таким особам при Міністерстві реінтеграції. Я член цієї комісії. Да? Відповідно, вона існує, там, в 18-му році вперше створена була, але була неефективною, майже нікому вони грошей тоді не дали. А от з 19-го року вона існує постійно. От цей рік, 21-й, ми засідали кожного якби місяця. Завтра, наприклад, нас по 50 військових виноситься і по 50 особах політв'язнів. Я одразу уточню. До першої частини, що ви сказали, Таміло. Дивіться, ви кажете, ми не даємо статус, але все одно ж доведеться розрізняти і верифікувати, скажімо, людей, які на території навіть окуповані, і хоча ми не визнаємо жодне їх судові рішення, але могли потрапити за грати за кримінальні злочини, Звісно, за крадіжку, там, пограбування. І це в законопроекті вказано. Да, це ж одна справа, да? З іншого боку, є дійсно політичні переслідування, там релігійний ґрунт, а є, як ми бачимо, формально, як з Наріманом Джелялом. Він йде не по політичній статті, не за те, що він член Меджлісу і це заборонена організація, да? А його по кримінальній статті. І треба одну кримінальну статтю, да, відокремити, що це кримінальна стаття. Абсолютно вірно. Да? І це все одно визначення, Осман, і це все одно неформально статус і політв'язня. Ні. Політв'язнями ми їх не називаємо, якщо говорити по-правильному юридично, да? Але, звісно, що це питання було найбільш проблемним. Яким чином правильно відокремити тих, хто по загальному криміналу йде, курку вкрав, людину вбив в Криму і так далі. Він є криміналом, да? І він, відповідно, потрапляє за ґрати. Навіть згідно окупаційного якби, цього законодавства. А є особи, яким інкримінують
Тобто, прикриваючись загальним кримінальним законодавством, да, в тому числі антиекстремістським, антитерористичним там, і так далі. Просто загальнокримінальним може бути, а навіть загальнокримінальним, як, наприклад, у Балуха було, що в нього буцімто він зберігав зброю, або як у Едема Бікірова і так далі. Тобто це все, звісно, що в проєкті закону було враховано. Просто ми не говоримо про статус, тому що, ну, наприклад, як немає статусу переселенців, щоб ви розуміли. Просто всі говорять, статус переселенців, його немає. Є просто довідка на взяття на облік. Відповідно, таких осіб, звісно, що в певних категоріях відсіюється загальний кримінал і там певні статті, ознаки там і так далі. Тобто комісія, саме тому створюється комісія, яка верифікує всі факти, які до неї в комісію надходять. Наприклад, в комісії в нас є правоохоронні органи різні, в тому числі там СЗР, там прокуратура, там Офіс Генпрокурора, да, Служба безпеки, там розвідка. Є там соціальні якісь служби, є прикордонні. Відповідно, фактично, по кожній особі створюється досьє. З різних боків ти розглядаєш. Да? Саме тому в цій комісії є 6 представників громадянського суспільства. І ми, як представництво, наполягали, що в комісії було 6 таких людей, які дають інформацію максимально повну про таку особу. Тому після того, як по ним ми говоримо, да, ця особа є такою, що позбавлена свободи внаслідок таких-то переслідувань, ми її вносимо в реєстр. Відповідно, таким чином ми зможемо верифікувати повний список. Тому що зараз, якщо подивитись, одна організація називає стільки людей, інша називає стільки, один орган називає таку цифру, інший іншу. Відповідно, тоді ми зможемо в цей реєстр внести абсолютно всіх людей, які переслідуються, власне, за такими ознаками. Да? Тому якби ми просто їм не надаємо статус, щоб не було корочки. От розумієте, що через 5 років, умовно, в нас виходить там певна кількість людей. Через 5, через 3, через рік, неважливо. І вона буде ходити, що я політв'язень з корочкою, там, розумієте? Оцього от не потрібно робити. Да? Там, цього намагалися уникнути. Тому, якщо відповідати на питання, яке пані Вікторія ставить, вона абсолютно слушна, я погоджуюсь з нею на 300%, що це додатковий захист, і ми завжди з адвокатами говорячи, да, наполягаємо, щоб вони все ж таки при можливості їздили туди. Цей вид допомоги, він теж є в законі, але зараз ми вже комунікували з новою віце-прем'єркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пані Іриною Верещук, про те, що можна навіть зараз вже просувати зміни до постанов, де включити правову допомогу. Тому що законопроект, ми сподіваємось все ж таки, що до кінця року буде ухвалений, принаймні в першому читанні. Наприклад, сьогодні ми мали, і вчора мали доповідати, і сьогодні. Вчора на нас зупинився якби розгляд, завершився день розгляду. Сьогодні вони працювали в комітетах до 2-ї години. От фактично перед нашим питанням це завершиться. Ви чекаєте, що коли він внесуть його до зали вже? Так? Він вже є в залі. Він вже є в залі, він починаючи з понеділка в порядку денному він є. Відповідно, от ми на завтра теж чекаємо. Після 6-ї має з'явитись порядок денний, ми сподіваємося, що він буде. І ще про цю деталь. От Лубенець каже, що ми не передбачаємо в цій допомозі кількість дітей, але ми знаємо специфіку людей, які йдуть по Кримській солідарності. Там є ну, щонайменше 2, 3, 4, є 8 дітей. 13. Да? І там от різні ситуації. Ми розуміємо, що ця сума, де вистачить на правову допомогу, ну, там, пересічній родині одній, там ще питання стоїть, ну, великої кількості дітей без годувальника. Да. І як бути в цій ще ситуації, якщо не передбачається окрема допомога на дітей? Окремої допомоги на дітей немає, і це питання ми теж порушували. Нам треба думати, яким чином допомагати. В принципі, зараз здебільшого ця допомога йде не лише на юридичні питання, а вона і передбачається як соціальна правова допомога. Да? Ми за те, щоб правову допомогу від'єднати від соціальної, відповідно, щоб за контрактом можна було, щоб родина отримувала допомогу на правову допомогу окремо і окремо на соціальну допомогу. Це дуже важливо відокремити ці дві допомоги. Він скаже, якщо ми закладемо багато грошей, ми просто не виконуємо це. Давайте робити реалістично. З іншого боку, інші організації кажуть, що в принципі, ну, велика кількість людей, але для такої країни, як Україна, це не така вже й велика кількість людей, щоб зараз там рахувати
кожну 1000 гривень на дітей. Ну, загалом з Донбасом і з Кримом разом це, здається, мова до менше 1000 людей, да, здається? Просто нам здається, що все ж таки можна відокремити соціальну і правову допомогу, це перше. Правова допомога, там, умовна, там, $1000 на місяць на адвоката, для того, щоб він відвідував, якби їздив туди, да, здійснював якісь процесуальні дії. Відповідно від умов, в яких знаходиться людина. Від умов, в яких знаходиться, якби, людина. Але все ж таки треба в тому числі, якби, розуміти, що є бюджет, якби, да, і чим ми більше будемо навантажувати бюджет, тим складніше буде проходити. Поки що політична воля на прийняття законопроекту є. Якби, це я можу точно сказати, тому що законопроект внесений як невідкладний президентом України. Ми перекомунікували абсолютно вже з усіма, з ким тільки можна. Хіба з Європейською солідарністю не комунікували, тому що вони внесли, до речі, альтернативний законопроект, де от, власне, на 95% повторюють той проект, який внесений президентом. Ще там комісію вони якось перейменували і іншою взагалі робить відповідальність просто на Мінреінтеграції накладають. Це неправильно. Тому що вона має бути міжвідомчою, звичайно, для того, щоб закон передбачає наявність комісії далі, да? Комісії далі, абсолютно, ми якби це закладали, да. І другий пункт, вони просто треба стигнути законопроект, а закон про корінні народи через те, що там є визнання у представницьких органів корінних народів, і я знаю від Ріфата Чубарова, що йде процес вивчення з боку Держагенції по справах релігії, чи правильно називають цю організацію, яка керує від уряду. Зараз спитаю, така річ, яка, я не знаю, в яку частину її запхнути, це те, що з одного боку ми всі кажемо, що в Криму порушуються права кримських татар і корінного народу. З іншого, можливо, ви теж спостерігали, з людей, яких не закинеш їм співпрацю, особливо з окупаційним режимом, але ми бачимо історики, літератори, вчені, і кримськотатарські теми отримують президентські гранти на дослідження, на друк книг, тобто іде фінансування. Я розумію, це те, яка сила Росія хоче застосовувати жорстку силу, а м'яку теж застосовує. Таким чином, якби вона заспокоює, вона завтра буде звітувати не тільки про ці пропагандистські медіа, як Міллет Ватан, а про правильні речі. До речі, я бачив деякі, там, скажімо, видання, як Кадастер Дефтерлера, ці дійсно слушна робота, важлива. В Україні окремо кримськотатарські проекти не йдуть. Скажімо, ми бачимо, коли ОКФ може дати на кримськотатарський напрямок, але може і не дати. Да? Ми не бачимо окремо тему корінного народу не тільки в декларативно, а от підтримка таких от культурних постійно ініціатив. Чи можливо це виокремити якось окремим чином, що от кримськотатарська культура, наука, мистецтво має фінансуватися незалежно від того, хто завтра очолює УКФ, або хто на чолі держави, або хто очолює представництво, чи замислюється над цим напрямком, взагалі, гуманітарних. Тому що, ви розуміємо, знаєте, багато можна речей, але як в попередньому законі про соціальну підтримку, важливо кошти, да, які виділяють. І тоді ми розуміємо, наскільки це серйозно. Ну, дивіться, стратегія розвитку кримськотатарської мови. Мені здається, це дуже важливо на 10 років. Да? Відповідно, звісно, що певний гуманітарний компонент, да, який стосується мови і підручників і так далі, стратегію не можна приймати, як дуже часто це робилося, не підкріплюючи її державним бюджетом. Да? Український культурний фонд, 10 мільйонів, які були виділені там на окремий якби напрямок, це ж спеціальна була програма. Не була там, ти можеш подаватися кримські татарини, ми там тебе пріоритизуємо. Вони виокремили окремий напрямок. Але я не буду зараз про це говорити. Мені здається, що дуже важлива дискусія, яку ти якби розпочав, да? Щодо роботи в Криму і того, яким чином окупаційна влада, власне, намагається оце все під себе якимось чином підім'яти. Мені здається, тут дві з мого боку важливі тези. Перша теза – це те, що це важлива дискусія, яку потрібно всередині кримськотатарського суспільства загалом провести. Да? Кого ми вважаємо відвертими колаборантами, що ми говоримо, що не можна робити для того, щоб тебе таким назвали, да? Тому що якби прийшло 8 фактично майже років з моменту окупації, і потрібно, і люди живуть, продовжують там жити, продовжують здійснювати там чи прямий опір, чи опосередкований, да? Все одно щось з культурою робити і так далі, тому що вони там живуть. І це дуже важливо.
Друга складова – це питання перехідного правосуддя, власне, державна політика, да, щодо повернення з моменту війни до нормального стану, да, в державі. І там якраз говориться абсолютно про питання люстраційної політики, да, і питання того, що якщо ти здійснюєш воєнний злочин, наприклад, ти є суддею, який ухвалює рішення по затриманню Нарімана Джеляла, то ти, звичайно, що не можеш потім працювати в цих органах, і, в принципі, це кримінально переслідується. Да? І зараз навіть згідно нашого українського законодавства. Оце дуже важливі речі. Да? З одного боку, кримським татарам проговорити, що ми вважаємо ненормальним, да, робити в Криму, живучи там, а що, ми вважаємо нормальним для того, щоб ти виживав, щоб твоя мова була жива, там і так далі. А друге питання – це питання наказання, да, за те, що ти здійснюєш воєнні злочини. Це дуже важливо. І у цієї дискусії, мені здається, да, нам насправді в суспільстві не вистачає, її потрібно робити. Так, її не вистачає, і я не певен, що її взагалі ми здатні зараз почати, бо ніхто не готовий говорити. От як відбувається? Останній приклад – це зараз захист території в Сімферополі, в столиці Криму, там, де вважається був палац Калгі-Султана, і там є певний архітектурний шар, про який казали багато вчених, але він не досліджувався. Його намагаються зараз забудувати. Да? І кримськотатарська спільнота, яка не може протести політичні, от тут як об'єдналася. Там, знаєш, об'єдналися і коні Трепетний Альянс. Знаєш, там і ті, хто, скажімо, з колаборантами працюють відверто, да? І ті, хто з ними не працювали, розуміють, що от в цій темі вони об'єдналися. А далі починається дискусія, можливо, ви, пані Таміла, теж помічали, це от є проекти, скажімо, ютуб-проекти, на яких починають з'являтися люди, скажімо, які співпрацюють з окупаційною владою, кажуть, ну це ж ми самі не маємо представників в міських органах влади, в сільрадах, депутатів, тому ми не можемо просувати свої речі. Від назв вулиці кримськотатарської до захисту цих об'єктів культурної спадщини. І починається таке розбірковання. Ну да, ми закапсулізовані 8 років, да, там якби для України це то супер, да, кримські татари там максимум 200 людей набрали на всі органи влади, всі по Криму. Да? Ми розуміємо, що це, стрімиться к нулю показник, дуже, скажімо, хороший показник. Але з іншого боку, для людей, які в Криму, вони починають замислюватися, а дійсно це правильна капсулізація? А можливо, місцеві питання треба вирішувати іти туди? І тут з'являється, а де та межа, після якої починається кримінальна відповідальність? Да? В сільраді вона почнеться, в міській раді іде. І ніхто на це питання не готовий відповідати і говорити. Я про це і говорила, що є питання держави, державного устрою, да, державного бачення, і є бачення є бачення Таміли Ташевої як спільноти. От Таміли Ташевої бачення. Якщо говорити про законодавство, да, то ми, власне, цю рамку закладали, що якщо ти не здійснював воєнних злочинів, ти не вбивав людей, ти не судив їх, да, ти не тортури щодо них не здійснював, то, відповідно, ти не здійснив кримінального злочину. Тому що все це, воно і так, згідно кримінального законодавства, карається вже зараз. Так, да? але, скажімо, участь в органах влади або, скажімо, в комісії, воно вважається зазіханням на територіальну цілісність України, бо ми, і тут треба нам відповісти, з якого моменту чіткі відповіді. Да. І це дискусія, яка складна, як на рівні держави, так і на рівні кримсько-татарського народу. І у цю дискусію потрібно почати, на мою думку, в тому числі всередині суспільства кримсько-татарського, кримсько-татарської громади, народу і так далі. От цього, мені здається, не вистачає. Тому що коли ми з боку державного про це теж думаємо, да? Якби я ж є і представником держави, і представником кримсько-татарського народу. І коли ми починаємо дискутувати на ці теми, я не можу сказати думку, я можу сказати свою особисту думку, але не можу висловити думку представницького органу кримсько-татарського народу, тому що я не є офіційно представником народу, а в нас є 33 обрані члени. Да? Чиюсь діяльність призупинили, окей. Ну, але є орган, представницький орган, який, ви знаєте, не встигаємо взагалі і про закон про коріння народу і представницькі органи взагалі не встиг, хоча я знаю, що ви там почали з новою віце-прем'єркою, міністеркою Верещук якісь конкретні речі обговорювати. Взагалі не встигав, хоча б одне питання, тому що це цікавить людей.
Ми дозволяємо людям перевозити власні речі в разі перевезення на Україну, переїзду з окупованої території в Крим, але дуже обмежуємо їх по завезенню грошей, хоча ми розуміємо, не можна продавати, здійснювати з майном, яке в Криму, якісь там правочини, але ми ж фактично розуміємо, що люди, не живучи в Україні, вони мають щось купити, і вони дійсно продають свої об'єкти, квартири, будинки по російському законодавству, з цими грошима їдуть в Україну щось купувати. Чи можемо ми на це не закривати очі і не обмежувати, не створювати умов? Ми рапортуємо про те, що там митниці немає, але є прикордонники так само можуть вилучати ці кошти, і люди здатні видумувати. Ми ж бачимо в цих групах, що люди вигадують, як там кому 2% заплатити, 2,5%, щоб вивезти гроші з Криму на материк, і щоб придбати. І розуміємо, здебільшого це стосується людей, які продають одне житло, купують інше житло. Як тут бути? Це складне питання, і воно не вкладеться в одну хвилину, дуже чесно. Да? Наказ зараз в роботі, наказ Міністерства реінтеграції з питань тимчасово окупованих територій щодо в'їзду, виїзду, і переліку речей, які не можна туди возити. В тому числі в цьому наказі, який існує Міністерством юстиції, є там певна сума. Обмеження. Це 100 тисяч гривень на даний момент. Що стосується грошей, дійсно, які люди везуть, це потрібно декларувати. Якщо сума більше, ніж 100 тисяч, їх потрібно декларувати і сплачувати певні відсотки за це. Яку, чесно кажучи, суму я не пам'ятаю. Тому є обмеження, тому що потрібно теж розуміти, що хтось буде використовувати для себе просто, тобто перевозячи свої кошти, хтось може цим зловживати. Є питання, і нам потрібно правильно зберегти цей баланс між питанням прав людей і питанням безпеки нашої держави. Але це питання замислюється, обговорюється, щоб це пояснити. Можливо, це буде інше якесь регулювання. На даний момент ми говоримо все ж таки про перелік заборонених речей, які не можна ввозити чи вивозити. Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Криму, була гостем цієї години. Ви на телеканалі АТR. Далі новини. Зустрінемося з вами за 15 хвилин. Сагом. Сагом.